Добрий вечір. Ви дивитесь «Дзеркало» і наш огляд подій минулого тижня. Безумовно, головна з них – це припинення так званого перемир'я і активні дії українських військових, завдяки яким була звільнена низка міст. Серед учасників антитерористичної операції на Донбасі багато сумчан. На минулому тижні рушила в зону АТО чергова група добровольців. Це прикордонники з Сумської, Харківської, Хмельницької та Полтавської областей. Бойовий дух на належному рівні. Готові захищати державний кордон. Та ну вже надоела така ситуація в Україні. Друзі служать. Мені не страшно. Чесне слово, не страшно, абсолютно, ні капельки. Ну, як кажуть, на дивані не мух дивитися. Саме головне, що бентежить мене, те, що наші кордони пересікають кадировці, узбеки, ну і інші, скажімо так. Тому справа наша свята. В першу чергу це захист кордону. Перемога буде за нами, держава буде існувати, це однозначно. Навіть всі громадяни не повинні сумніватися. Підготовка добровольців проходила за два тижні, але начальник сумського загону запевняє, чоловіків навчили усьому, що необхідно. Ми ні одного військовослужбовця не відправили туди без засобів захисту, а саме бронежилетів. Якщо в нас їх немає, то ми не відправляємо людей. На даний час всі ті військовослужбовці, які знаходяться там, це певна кількість особового складу, значить вони всі забезпечені засобами захисту. Значить, група, яка буде виїжджати на даний час, також буде забезпечена. Єдина проблема у нас, звісно, це каски. Каски кевларові їх на Україні немає, і забезпечити своїх військовослужбовців ми цим засобами захисту не можемо. Як всюди зараз допомагає військовим громада? Ми зараз, знаєте, один руководитель нам пообіцяв виділяти 52 тисячі гривень на бронежилети. Зараз вирішуємо закупити бронежилети. А так, значить, сигарети купували, якісь по мелочі, щось. Стройматеріал для отряду тоже руководителі. Ну і, соответственно, з нашого счета, коли у нас деньги поступають, ми закупаємо і таким образом оказуємо допомогу. Це один момент. І второе, наш ветеран, вот, Калюжний Михайло Николаевич, подполковник в запасі, заняття проводить. Він афганець, має бойовий, большой бойовий опыт, награден орденом Красної Звезди. І я думаю, що були полезні заняття. За словами командира Сумського прикордонного загону, ті військові, котрі виконали свою задачу, повернулися додому. Лише один з них отримав поранення і лікується у столиці. На тлі піднесення патріотизму дисонансом виглядає одна подія, яка лишилася за межами суспільного інтересу. На минулому тижні відбулися слухання у Зарічному адміністративному суді. Слухали скарги чотирьох колишніх працівників СБУ на нібито незаконне звільнення. Ось суть справи. На початку травня група з шести СБУшників була відряджена у Дніпропетровську область. Там вони мали отримати завдання, а, власне, з'єднатися з чернігівськими колегами і рушити на схід під командою керівника з Києва. Однак, коли він, цей керівник, запитав їх, чи мають вони досвід участі у бойових діях, а головне, чи готові вони виконувати це завдання, четверо відповіли, що ні, не готові. Можливо, на таку відповідь вплинула звістка про загибель Олександра Оніщенка та поранення їхніх колег, про що вони дізналися вже у відрядженні. В результаті вся група була відправлена в Суми, а потім четверо неготових, двоє визнали, що вони готові, були звільнені за службову невідповідність. Вони потім почали оскаржувати це рішення у суді, мотивуючи тим, що з їх точки зору їм не було належним чином оформлено відрядження. Тобто їх не повідомили конкретно, у чому полягає завдання. Був і такий аргумент, як видали зброю, з якою вони не стріляли. Одне з засідань суду вже завершилося. Звільнення було визнано правомочним. Однак тут є цікавий інший не правовий аспект, а моральний. Мова про присягу. Ось я платник податків. За рахунок моїх коштів існує ця держава, яка зобов'язується захищати мене, поки я працюю. Держава наймає військових для виконання цієї функції, які приймають на себе ці зобов'язання. У радянській присязі взагалі було написано, що не шкодуючи власної крові і навіть життя.
І ось, коли настав час, так би мовити, здійснити цей захист на практиці, ті, хто приймав присягу, тобто зобов'язався захищати мене, кажуть, що вони не готові. Вони на таке не підписувалися. А підписувалися вони захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності, лише, виявляється, у мирний та безпечний час. На минулому тижні був поранений на сході громадський активіст Олександр Бойко. Ось він дійсно був не готовий, бо людина цивільна. Але коли держава у небезпеці, пішов її захищати. Цивільним був і герой Небесної Сотні Олексій Братушка, який захищав незалежність своєї держави на Майдані. Єдине, що молюсь, о тому, щоб смерть мого сина, смерть цієї Небесної Сотні, тих хлопців, що зараз погибають там, на Востокі, щоб все це не пішло даром. В День Конституції батькам воїна Небесної Сотні сум'яни надали звання почесного громадянина Сум – посмертно. А щодо професійних військових, які чесно і до кінця виконали присягу, то хотілося б, щоб і держава була більш відповідальною. Незважаючи на проголошену 2 місяці тому ініціативу про надання командиру Сумської Альфи Олександру Аніщенку, який загинув у бою під Слов'янськом, звання Героя України, адміністрація області просуває її, цю ініціативу, ні шатка, ні валка. Крім того, реабілітація поранених у тому ж бою працівників СБУ чомусь здійснюється не за рахунок держави безкоштовно, а завдяки благодійним внескам. Це вже питання до депутатів Олега Медуниці, Володимира Шульги, Ірини Купрієчик, Андрія Деркача та інших. Що заважає вам виступити з ініціативою такого рішення у Верховній Раді? Адже не тільки воїни мають зобов'язання перед державою, а й держава перед своїми захисниками. І це правовий аспект і моральний одночасно. Продовжуємо розмову про право і мораль в контексті сучасних подій. Пам'ятаєте, як курсанти Нахимівського училища співали гімн України в анексованому Севастополі? Одним з них був сум'янин Олексій Харченко. Він зберіг вірність батьківщині і разом з такими ж молодими патріотами вивіз з окупованого Криму прапор Військово-морських сил України. Знамя наших українських воєнно-морських сил він вивіз із академії. Присутствував мер, присутствував губернатор наш на момент передачі, коли ми привезли це знамя в кадетський корпус. Менший син теж пішов по стопам старшого брата. Вот. Зараз він закінчив 3-й курс. Рішається вопрос про відпуск. Він дзвонить: мама, коли мені приїхати? Люша, подожди, їхати нікуди. З'ясувалося, що квартиру, у якій Олексій разом із родиною прожив 13 років, хочуть відібрати. Керівництво ЖЕКу, де раніше працював батько відомого курсанта, направило родині Харченків лист з вимогою виселитися з приміщення, наданого у користування. Але родина звернулася до мерії і з'ясувала, що виселення безпідставне, адже будинок належить ОСББ. Однак майстер приватного ЖЕКу, наш дім Олександр Шундер, іншої думки. У мене є рішення. Чиє? Жильців ОСББ. Якого ОСББ? Нашого дому ОСББ. У вас ОСББ государственне, у нас не частне ОСББ. Саша, якщо слово лисенька, не закон, то... Скажіть, будь ласка, що значить государственне ОСББ? Ну, ви скажіть, що це? Буває государственне ОСББ? Звісно. А для совладельця многоквартирного дому буває государственне? Звісно. Чий дом? Дом ОСББ. Да какого ОСББ? Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. На майстра ЖЕКу юридичні аргументи не діють. Нам мер з комісії об'ясняє, що, ребята, раз дом ОСББ, жильці должны дати согласие, будете ви здесь жити? Ви знаєте, що це дом ОСББ? Да. Саш. Откуда? Статус. У вас документи є? Ви бачили? А у вас є? Є, звісно. Покажіть. ЖЕК, несіть. Я не пойду. Ребята, ви успокойтесь. Це помещение вообще ЖЕКовське. Если ви вивезли. А как это может принадлежать? Частному ЖЕКу как может принадлежать чужая квартира? Это дом был ЖЕКовский. Это приватизация хоть одной квартиры уже власність в доме становится спільною мешканцем будинком. Ви рішення Конституційного суду читали 2004 року? Да я і не буду його читати. Так, а что вы тогда глупости говорите? Я вам расскажу те, що є. Я мастер в ЖЕКі.
Не получится у них тут нічого. Не допоміг і радник міського голови з правових питань Олег Чайченко. Даний дом був приватизований жильцями, правильно? Як? Квартири при порядку приватизації. Да, таке. Ви тут що-то таке розказуєте. Откуда вони взяли собственники? Як вони стали? Вони приватизували воздух. Ну, чесно. Ну, повірте мені. Ну, стіни навіть государственні. Подождите, это коммунальный дом или государственный? Вы разницу понимаете? Нет, это не коммунальный, ну это дом... Чей, ну? Сумма житло. О! Сумма житло даже? Сумма житло, обслуживающая организация, нет, не властная. О, обслуживающий. Как это? Вы даже этого не знаете. Сумма жетло властники домов. Вы чё? Я, бляха, мука на вас суд подам. На все. Вы, если не знаете закона, вы не лезьте, куда вас не просят. Представниця ЖЕКу також намагалася погрожувати журналістам судом. Я не разрешаюсь, я вам еще раз говорю. Я подам на вас в суд, и это вполне серьезно. Да, есть статьи, которые вас вообще лишат даже аккредитации. Позиція ж комунального підприємства «Суми житло» така. Люди власникам будинку, скажіть, будь ласка. ОСББ, КПК 81Б. Все, вони є власником цього будинку і розпоряджаються, як хочуть. Крапки над «і» розставляє радник міського голови. Ні міська рада, ні обслуживающая организация, которая, скажем, предоставляет коммунальные услуги там, или эксплуатационные услуги, не имеет отношения к вопросам распоряжения помещениями, находящимися в спильной власти мешканцев данного будинка. То есть я считаю, что вселение обосновано, протокол по решению собрания предоставлен. То есть ЖЭК считает, что данное помещение, для вселения в данное помещение необходимо какое-то решение мирской влады, как они говорят, но... Я считаю, это просто либо от незнания, либо это умышленно как бы сгущение красок. Приватний ЖЕК залишився при власній думці, але про виселення родини вже не йдеться. Тут у цьому випадку мораль і право збіглися. Слава Богу. Однак у житті дуже багато ситуацій, коли зберегти цей баланс важко, особливо в умовах кризи, коли ресурсів катастрофічно не вистачає. Зрозуміло, що держава у такій ситуації має оптимізувати витрати, при цьому не порушуючи права власних громадян. На Сумщині один з найнижчих в Україні відсоток дітей-сиріт. Втім, інтернатів в області більше 20. На їх утримання йдуть чимали кошти з обласного бюджету. Інтернати розраховані на більш ніж 3 тисячі вихованців. Втім, дітей сьогодні на 1/3 менше. Тим паче сиріт. У 2010 році дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в інтернатах знаходилось 570 діток. На сьогодні по єдиній базі даних, яку ведемо ми, 175 дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто у мене 229, це значить випустились і менше, 170. І зачем нам 19 інтернатів? На утримання кожної установи з держбюджету виділяються близько 2 мільйонів гривень. Для працівників інтернатів це зарплата і робочі місця, тому вони не зацікавлені у їх закритті. Дітей можна налаштувати, що там, типу, коли їде там Світлана Вячеславовна, скаже, що папа Яха приїде та забере меду, не буде ніколи в житті, не будеш бачити. Чого? Я їх десь і розумію. Це не кругом так, але такі випадки бувають. Це для директора інтерната страховка, кожна дитина. Вони ж всі зараз бояться, що їх же закриють. Тому що якщо у нього там 120 місць, а 30 дітей, понятно, що він, йому треба дітей набрати будь-де. А тут приїжджають і вже готових дітей хочуть забрати. З іншого боку, дитина має жити у власній родині. Це головний принцип державної політики, яка спрямована на підтримку прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Бо тільки у родині дитина отримує необхідні у самостійному житті навички. На Сумщині такий спосіб сімейного влаштування досить розповсюджений і довів власну ефективність. У мене дітки потрапляли із інтернатних закладів є, і є дітки, які потрапляли відразу із родин. Перебували якийсь там період в лікарні були і відразу були направлені до нас в сім'ю. Всі діти, які прийшли з інтернатних закладів, мали статус дитини із затримкою психічного розвитку. Зараз у цих дітей немає такого статусу. Всі діти, ми зняли з них цей статус. Дуже нормальні, дуже хороші, дуже добрі. Треба відзначити, що не підлягають скороченню тільки спеціалізовані школи-інтернати для хворих дітей. Окрім інтернатів, оптимізація торкнеться і малокомплектних шкіл.
Питання болюче і стосується багатьох людей, а організацію цього процесу здійснює в області Віктор Бабуренко, якого ми запросили до студії. Доброго дня. Добрий день. Що ж ви, ворог такий місцевих громад, намагаєтесь зачиняти школи? Ні, я навпаки друг місцевих громад. Справа в тому, що, будемо відвертими, Сергій Вікторович, якщо ми робимо реформи, то дуже часто у нас якийсь спротив, тому що у нас у українців менталітет такий, якщо от у мене батько говорив, там, ми за радянську владу, але в сусідньому селі. Тобто всі голосували за Порошенка, всі виключно за реформи, але коли кажуть, так ми почнемо з вас, всі починають там, типу, ой, там, типу, давайте не з нас, когось іншого. Ну, наскільки я знаю, головний аргумент, якщо у селі є школа та церква, то це село буде жити. Ну, не знаю, стосовно церкви, так, до Бога треба йти, але ми виходимо, реформуючи, а у нас оптимізація – це як, ну, своєрідна така реформа, оптимізація мережі навчальних закладів. Два критерії, виключно два. Перший – це, щоб від цього було, тобто, чи буде краще від цього, чи гірше дітям, перший. І другий, ми все-таки бідна країна, тобто ефективність використання бюджетних коштів. І дивимося, якщо у нас в селі, ну от в місті Суми, 7500 десь вартість навчання одного учня. Тому що класи великі, по 25-30 учнів, що, до речі, доцільно, бо є конкуренція. Да? А в сільській місцевості у нас там 5-7 в кращому випадку. Ну, от. Є навіть класи там, де по три дитини, і вони навчаються одночасно сьомий, там, шостий і восьмий клас. Да. Якщо менше 5 дітей, то не відкривають і клас. От. І у нас вартість навчання в сільській школі часто 15, 20, 25 тисяч, 30 тисяч, 34 тисячі рекорд. Вартість навчання в рік одного учня. Тобто громада 34 тисячі і не жалко. Головне ж там, типу, я розумію, вчителів, вони і пусті парти будуть учити. От. Але в чому тут доцільність? Ви розумієте, учень програє. От у мене син вчиться в Могилянці, да? Тому що була класна англійська в школі, була можливість наняти репетитора додатково, все, поступив. Чи може дитина в школі, де фізрук або трудовик викладає англійську мову, поступити в Могилянку? Ніколи. Тобто ті, хто кричать, загине школа, загине село, їхні діти вже вивчились вже в Києві. Ну, головний критерій – ви економите на дітях. Стоп. Ми економимо кошти громад. І ці гроші, якщо вони зекономлені, от якщо в Недригайловській школі, в Недригайловському районі дві школи закриємо, це більше мільйона економія на наступний рік. Якщо замість призупинити в школі, ну, призупинити діяльність в школі, да, де там, наприклад, 22 учні, і купити автобус, цей автобус окупається за півроку. А з цим автобусом діти щодня їздять за 12 кілометрів в опорну велику школу, де буде там хоча б чоловік по 12-15 в класах учиться. От, і вже і у нам є доцільність ту школу розвивати, утепляти її, ставити теплі вікна, ставити теплий туалет, закупляти новий комп'ютерний клас, маючи отой же ж мільйон в запасі. Тобто мільйон він з освіти не вийде. Він просто буде перевкладений. Замість того, щоб платити банально, а що там платять, 22 учня, 12 вчителів, 12 вчителькам зарплата, от, і енергозбереження. Закриваючи школу, ми намагатимемося працевлаштувати вчителів, хоча більшість із них вже пенсійного віку або такі, що можуть. Давайте вже… Давайте про вчителів окремо. Тобто сенс цієї реформи – платити не за кількість, а за якість. За якість в освіті. Платити. Так. Да. Яким чином? Добре. Буде скорочена дуже велика кількість вчителів. Де їм знайти роботу? Це перше. Друге питання. За рахунок чого буде забезпечена ця якість? Я маю на увазі в першу чергу, ну, якість вчительського складу.
та обладнання, яке є у школах. От. Бо дуже багато років на школи не виділяється зовсім на предметні кабінети коштів. От, в першу чергу, на обладнання, ну, якісний інвентар, нові комп'ютерні класи, можливість в опорні школи класного доступу до інтернету. Тому що в маленькому селі ніхто туди не буде тягнути волокно, щоб там інтернет. І він там ото от модемчика такий, знаєте, почту провірить і все. Тобто якісного доступу нема. В 21 столітті у дітей до інтернету немає можливості працювати з програмами. Багато питань до якості вчительських кадрів, проте вони у нас не самі гірші. Не самі гірші, і в селі вони не гірші, і в селі діти не дурніші. У них немає просто тих можливостей, які є у дітей, які навчаються зараз в міських школах. А треба дати дітям однаковий шанс. От основа цієї реформи – дати дітям шанс поступити, здати хорошо ЗНО і устроїтися на цьому ринку. Вчителів частину ми забезпечимо, але, на жаль, ті, що досягли пенсійного віку, або ті, що повислуги, ну, ті, по тим подякуємо, вони підуть на пенсію. Зараз таких шкіл у нас 26. Я не кажу, що ми завтра ж закриємо. Ми зараз спробуємо 4 тільки школи закрити. Але на наступний рік наш підхід. Школи, де менше 25 учнів, вони будемо закривати їх. Те саме стосується ПТУ. Та сама проблема. 147 мільйонів. Субвенція дається, ділиться, власне, на відповідності до кількості дітей, контингенту. Тобто 147 мільйонів в обласному бюджеті ми ділимо або на 29 училищ, або на 25, або на 20. Відповідно, є училище, де там хвастається директор, що у них сварщики учать, найновіша сварка 87-го року. В Синівці в училищі учать трактористів, а трактора нема. Учать на картинках. Ми ж ніколи якості освіти не здобудемо. У нас тільки кілька училищ, які там по програмам проскочили, що у них є там сучасне якесь обладнання. Там 16-те училище, 12-те, все, расчет окончен. От. І тому для нас важливо по можливості скорочувати. Ну, скорочувати так, от як намагається зараз скоротити 10-те училище в шостки нога Микола Петрович. Раз, і передати його під Сумський державний університет. Не скорочуються кадри, які в училищі, зберігається майновий комплекс. От він же з міста нікуди не поїде. Він залишається в освіті. Але, в системі освіти, але переходить якби на інший рівень. Ми от хочемо одне із сумських училищ на наступний рік. Ну, я думаю, що якщо нормальне училище, вони до Васильєва будуть в очередь стоять, що там пане Васильєв, заберіть нас з усім гамузом. От, у нього є там свій інтерес, тому що йому потрібні гуртожитки, у нього не вистачає своїх, і навчальні площі. Тобто всіх все влаштує. І тоді давайте це робити за можливістю. У мене є запитання. Перше, стосовно майнових комплексів. У нас, скажімо відверто, знищена система дитячих садочків у селах. Багато у чому. Ну, в селах якраз проблеми нема. Там, нема? Ні. Проблема тільки в великих містах, ну, перш за все, в Сумах. От, в Ромнах. Ну, в Ромнах от ми закриваємо інтернат. А чому закриваємо? Тому що 34 дитини і 60 людей наставників, да? Ну, персоналу. От, туди переїжджає саме управління освіти, МАН, які зараз в дитсадку. І вивільняють... Ну, за рахунок цього да, можна збільшити фактично, кількість місць і вирішити проблему. Фактично, в ще плюс проблем. Один дитсадок. Да. Добре. З іншого боку, ви кажете про те, що там навіть замість ПТУ будуть вищі навчальні заклади. Ну, не треба нам такої кількості людей з вищою освітою. У нас, навпаки, не вистачає людей робітничих професій. Правильно. Це перше. Друге, все це скорочення. Ми бачимо зараз, що є певне збільшення народжуваності. Чи не буде у нас проблеми потім у наступному періоді, що у нас не вистачить шкіл? Це великий міф. Демографія стосовно того, що у нас збільшується населення. Так, у нас була яма в 2002, 2003, 2004 роках, коли в області народилось 8,5 тисяч дітей. Тепер, от, скажімо, діти народжені 2003 року, 8,5 тисяч. У 2020 закінчать школу, їм буде по 17 років, вони підуть поступати. Так от у нас ліцензованих місць тільки в СумДУ більше, ніж всіх випускників потенційних 2020 року, через 6 років. Да, дійсно, зараз трошки збільшувалось народжування. Зараз 12,5-13 тисяч народжується в рік, начебто більше.
Але не збільшився коефіцієнт. Просто в дітородний вік зайшли дівчата 80-х років народження, коли післяолімпіадні діти, так звані. От, от вони народжують по першій дитині. То що в 86-му році народилось 26 тисяч дітей, а це значить 13 тисяч дівчат. От вони зараз по одній дитині народили. От держави, от у нас кажуть, самі більші проблеми – безпека, ну, тобто від сіверного сусіда, і корупція. Я б додав би ще третю, найважливішу, це три найважливіших проблеми, але третя – демографія. Ми скочимося в демографічну яму. Пенсійний фонд у нас буде тільки зростати. Населення старіє. Зараз на одного працюючого, один непрацюючий буде через років 15-півтора. А це ж 15 років – це раз, і вже 15 років ці пройшли. От, і що тоді? І потрібно зараз вже ну, задумуватись, якщо не буде якихось державних програм, що будуть поліпшувати народжуваність, сприяти поліпшенню народжуваності, як бачимо, купляти дітей не зайшло. Треба шукати якісь інші. Ну, ми пропонуємо збільшувати програму МЖК, да? Тобто молода сім'я хоче жити в своїй квартирі, щоб держава дала їй в кредит цю квартиру, таким чином прив'язавши її до держави, щоб вони не тікали. От, тільки таким чином ми можемо, ну, щось змінити. Поки що там це великий міф і блєв, що ось народжується більше і скоро нам, як садиків, не хвататиме школ. Успокойтесь, і шкіл, і ПТУ буде вистачати. Ми в ямі, і з неї чи вийдемо, чи ні, я не знаю. Ну, це, власне, залежить, ще раз кажу, це залежить від жінок. Ми повинні допомагати, як можемо, Сергій Вікторович, по мірі сил. Але це залежить, це їхнє рішення. Чи народить жінка другу і третю дитину? Це залежить від держави, звичайно. Тобто створити умови. Загального економічного стану, це залежить від можливості для молоді мати власне житло. Перспективу мати. Це залежить від того, чи будуть мати молодь таку професію, яка забезпечить їх робочим місцем. Да. Але це предмет для іншої розмови, да. До якої, я думаю, що ми повернемось. Дякую. На завершення передачі повернімось до того, з чого почали – до права і справедливості. В англійській мові, а Британія вважається найбільш розвиненою державою у правовому сенсі, і правосуддя, і справедливість виражаються одним словом – justice. Підписання угоди з Європейським Союзом напередодні Дня Конституції дає нашим громадянам надію, що ці слова будуть і в українській мові мати одне значення. І це залежить від всіх нас. Пока наше национальное самосознание и самосознание каждого отдельного гражданина не изменится или не станет настолько ответственным, чтобы мы были единой страной, ничего у нас не произойдет. А мы уже идем к тому, чтобы мы становились сильной, мощной и очень ответственной нацией. Я знаю, что Украина будет едина, и все мы, в конце концов, прозріємо. Коли ж ми прозріємо вже? Це все на сьогодні. Тримайтеся.